Євгенія та Анастасія своє знайомство з фестивалем української культури розпочали з майстер-класів. До творчої майстерні пані Лариси дівчата завітали навчитись ліпленню глиняних фігурок. Я люблю займатися глиною, люблю ліпити з неї. І сьогодні решила спробувати зробити вола. Ну, думаю, так. Да. Я спочатку його виліпила, тепер я його украшаю. Майстриня Лариса уважно слідкує за роботою дівчат та підказує, які орнаменти краще обирати для фігурок. Зізнається, має чималий досвід, бо займається ліпленням з глини понад 30 років. Майстерність здобувала у Львові, а от до Запоріжжя переїхала за чоловіком. Я дуже довго навчалася у Львові, в коледжі, в інституті. Це десь 9 років пройшло. І вже тут, гляньте, з 83-го року я кераміку не зраджую, тому що це чудовий матеріал, пластичний. Все, що завгодно можна виліпити і все, що завгодно можна зробити. Поруч пані Роза розповідає про особливості запорізьких ляльок, оберегів та вишиванок. Їхня головна відмінність від традиційних, каже майстриня, полягає у кольоровій гамі, притаманній саме запорізькому краю. Найбільше це помітно на рушниках, в яких переважає жовтий та синій колір. Запорізький рушник – це золотава гама. У нас тут степи, волошки, маки. І тому ось оцей рушник, ось десь отакого, ось рушники. Вони в золотій гамі, а там краплення синьої, червоної нитки, це маки, синій, волошки. Оце головна відмінність – кольоровій гамі. А всі останні оберегова сутність однакова, як по всій Україні. Серед учасників фестивалю «Витоки» – творчі колективи з Києва, Харкова, Дніпра та Волині, які представляли українські традиції з різних регіонів. Запоріжжя презентували артисти ансамблю народної пісні та побутового танцю «Оксамит». Сьогодні з честю презентували нашу пісню, яка народилася в колективі Сейво-Козацького краю. Вона сьогодні достойно прозвучала, і це буде, можливо, другою візитівкою нашого Запорізького краю. А сам наш колектив пропагує вже скоро як 10 років і українську народну пісню, скорше з акомпанементом, ніж без нього, і той же побутовий танець. Головним акцентом фестивалю став хоровий спів у супроводі народних інструментів. Манера є красивий спів, а насамперед акапельний спів. А коли долучаються автентичні інструменти і якраз без аранжування супроводжують колектив, тоді це і є отим красивим українським витоком, першим джерелом нашого народу. Організатори фестивалю кажуть, намагались в одному місці зібрати та показати розмаїття української культури, спів, танці та ремесла, якими багата Україна. Мова навіть не лише про моду. Війна показала, що зовнішній агресії може протистояти виключно нація, яка розуміє своє місце в історії, яка розуміє свою культуру, яка знає, хто вона і чим відрізняється від інших. Тому українська культура стала тим стрижнем, навколо якої огорталося все інше. Важливо, модно, модно, потрібно, так, потрібно. Із захопленням дивилась виступи артистів Любов. Каже, не змогла знехтувати можливістю поспілкуватись із однодумцями з усієї України. Ви знаєте, сьогодні дуже такий історичний захід. Витоки, витоки. Що значить, що це таке витоки? Це те, що з народу, це те, що з душі, це те, що з наших прадідів. Тому це свято для нас, для мене особисто. Це велике свято. Всі привезли пісні від душі і для душі. Слухаю задоволення. Тетяна Кучеренко, Дмитро Сахно, ТВ5.